Доброго дня, ми з України. На жаль, у нас іде жахлива війна, 22-й день цих страшних подій. Руйнуються міста, руйнуються будинки, вбивають дітей, людей, гинуть люди. Дуже багато, дуже страшно, але ви це все і самі знаєте. На жаль, така наша сьогоднішня реальність, але віримо в те, що скоро це закінчиться, перемога буде за нами і почнеться нове життя. Я думаю, що ми точно вистоїмо, точно переможемо. Сьогодні хотів розказати вам про ситуацію на автомобільному ринку, тому що багато людей пишуть, дзвонять, питають, а що, а як. І тому сьогоднішнє відео якраз буде відповідати на ці питання. Давайте для початку поговоримо про покупку машин. Багато людей залишилися або без машини, у яких не було машини, або вона зламалася, або попали в ДТП, або просто не змогли якимось чином забрати. І тому ці люди хочуть купити машину. Купити машину можна, якщо у вас є гроші. Єдине, що ви не можете її зареєструвати на себе, оскільки сервісні центри не працюють, ви можете виписати на себе доручення, наприклад, або купити взагалі так. Тут уже залежить від того, як ви купуєте і в кого ви купуєте. Якщо це доручення, то не всі нотаріуси працюють, але деякі працюють і деякі виписують, в принципі, за нормальні гроші. Хоча нам відомі випадки, коли люди писали доручення по 5 тисяч гривень, там, ну, якісь от неймовірні ціни. Також до нас часто звертаються волонтери або люди, які їм допомагають і шукають автомобілі для наших військових. Зазвичай це або якась спеціалізована, умовно кажучи, техніка, тобто якісь джипи повнопривідні, на яких можна їздити в зоні бойових дій, або ж машини, в яких є багато місця для того, щоб, наприклад, возити поранених або займатися евакуацією людей. Якщо у вас є такий автомобіль або ви його шукаєте, ви теж можете до нас звернутися і ми спробуємо максимально в цьому посприяти. Також є ще одна цікава категорія людей. Ми такі запити отримували. Люди хочуть купити машину на шару у зв'язку з ситуацією в країні. Я навіть тут нічого не буду коментувати. Ви самі все розумієте. Кому війна, кому машину на шару. Ну таке. Далі скажу вам про те, як продати машину. Перше, якщо ви в Україні і у вас є автомобіль, який вам не потрібен або ви хочете продати, ви можете це зробити. Знову ж таки, документально це, ну, максимум довіреність, нотаріальна довіреність. Є категорія людей, які виїхали за кордон і хочуть продати автомобіль там. Я б рекомендував би зараз цього не робити, оскільки для того, щоб там вам машину продати, її треба розмитнити, треба зробити цю процедуру. По-перше, це платежі. По-друге, незрозуміло, як це робити документально. Тобто ви, коли виїхали з машини, ви ж її там не знімали з обліку, нічого з нею не робили для реалізації. Тому наша рекомендація – не смикайтесь. Почекайте, все буде добре, приїдете в Україну і тут продасте, а може й не захочете продавати. Є ще категорія людей, які виїхали за кордон, або в якісь місця, умовно кажучи, безпечні, а машина залишилась в місцях відносно небезпечних. Є варіанти, щоб доставити автомобіль звідти, там можна передати ключі кимось. Я, наприклад, від одної машини, ну, нам відправили ключі з Вінниці в Київ. От уже вони тиждень ідуть і не дійшли. Статус такий, що наша посилка на Новій Пошті лежить на КІТ, це термінал інноваційний їхній. От, і нічого з нею не відбувається. Тому, ну, такий собі спосіб, але іншим людям везе більше і посилки доходять. Варіанти є, можна передати ключі кимось, хтось може зустріти і на тій машині виїхати. Ми робили так, відправляли людей з Києва, яким потрібно було евакуюватися, вони виїжджали на наших автомобілях. Також окремий напрямок, це коли у вас є якийсь автомобіль, який може бути корисним нашим захисникам або волонтерам, і ви бажаєте його їм передати. Це дуже гарна справа, якщо у вас є така можливість, обов'язково робіть, тому що реально нашим хлопцям не вистачає техніки і це точно не буде зайвим. Деякі люди шукають зараз броню. Дуже часто я бачу такі повідомлення в спеціалізованих чатах. Є бажаючі, є попит, але ж знову таки, ну, яка зазвичай у нас броня? Це якісь старі корчі, які вже викатані, виїжджені. І це точно не броня для того, щоб захищати країну. Це броня для того, щоб десь хтось там, якийсь дядько, десь собі більш-менш впевнено їхав із своєю сім'єю. Але попит є, і такі машини зараз я все частіше бачу на дорогах.
Також я навіть бачив уже рекламу в Інстаграмі. Люди пропонують вивіз авто, вивіз вашого авто за гроші. Тобто, якщо ви десь у безпечному місці, машина десь у вас залишилась, то такі хлопці пропонують поїхати в те місце і доставити вам автомобіль. Користуватися такими послугами чи ні, я вам точно сказати не можу, бо не знаю, що це за люди, доїдуть вони, не доїдуть, куди поїдуть і так далі. Але, тим не менше, такий новий напрямок теж з'явився. Також хочу сказати, що працюють в тому ж Києві СТО, далеко не всі, але є немало СТО, які зараз виходять на роботу, допомагають і військовим, і цивільним, кому треба виїхати, тобто, ну, потихеньку це все налагоджується і починає працювати. Ну і стосовно сервісних центрів. Сервісні центри МВС зараз нібито працюють, але автомобілі вони не реєструють, вони, здається, видають права, ще там роблять якісь технічні операції, але перереєструвати автомобіль ви не можете. Хоча от буквально вчора чи позавчора з'явилася новина, що ви вже можете явитися в сервісний центр і поставити на облік новий автомобіль. Якщо у вас є новий автомобіль з салону, будь ласка, ідіть реєструйте його. Якщо у вас є якісь додаткові запитання, ви можете задати їх в коментарях, або пишіть, дзвоніть, краще пишіть в Телеграм, так буде зручніше. Ну і разом до перемоги, тримаємось, пока.